І ще одну шкільну команду, яка представлятиме місто на обласному рівні, визначали у авторській школі Миколи Гузика. На базі закладу відбулись змагання для найсильніших та найспритніших. 12 грудня команди чотирьох шкіл взяли участь у козацькому гарті, позмагалися учні 5-10 класів. До кожного з колективів увійшли по 6 хлопців та 6 дівчат. Школярі стрибали у довжину та виконали човниковий біг. Ще два види змагань окремо для хлопців та дівчат. Дівчата стрибали на скакалці, хлопці перетягували канат. І в підсумку грамоту за участь отримала команда НВК імені В'ячеслава Чорновола. Третє місце посів колектив НВК номер 2. На другому місці – авторська школа. Переможцем стала загальноосвітня школа номер 1. Це просто насолодження. Я під враженням. Я дуже здивована, але ми дуже довго до цього йшли. Ми змагалися раніше з іншими командами, були і перемоги, і невдачі, але я дуже задоволена. Я, чесно, під враженням. Якщо дивитися, то найбільше сподобалося, як хлопці перетягували канат. А якщо як я приймаю участь, то, напевно, човниковий біг. Тебе гарно виходить? Так, звісно. Я пробігла за результатом 9 секунд. Тож тепер команда ЗОЖ номер 1 представить місто Южне на обласному етапі козацького гарту. Попередньо змагання проходитимуть у березні у місті Чорноморську.